Минулого разу ми з вами вивчали типи нагнітачів повторювали, бо ви, в принципі, їх знаєте. І більше ми зупинилися на відповідно турбомашинах. Ми з вами вивчали основні параметри. Ви знаєте, що це подача, тиск, напір і потужність. ККД знову ж таки, причому різні його складові. Ну, і минулого разу ми з вами розглядали теоретичні залежності. Як теоретично визначається подача, як теоретично визначається напір, як теоретично визначається напірна характеристика, тобто залежність напору від подачі машини, це така от дуже важлива річ, яку нам треба знати, щоб потім розуміти, в якій точці буде працювати машина. Ну і якраз сьогодні ми будемо про робочі точки з вами говорити. Ну і ми з вами показали, що теоретична характеристика і реальна вона відрізняється. Зараз. Щоб вам нагадати, давайте перейдемо до дошки. Ось так ми минулого разу закінчили. Тобто, тут у нас добре видно, що теоретична характеристика, ось вона. Тобто, лінійна характеристика лінійна залежність напору від подачі, вона. Трошки, м'яко кажучи, не відповідає реальній ось вона характеристиці. Тому що реальна характеристика, вона у нас відрізняється на величину втрат, пов'язаних з скінченністю лопаток, тобто не весь простір перерізу робочого колеса займає повітря. Там ще є відповідно лопатки, тому це треба враховувати. Потім треба врахувати. Червоним показано третя, Треба врахувати е, втрати на вихороутворення і на удар при русі повітря, повітря або рідини. Ну, бо при русі рідини в машині, і втрати на витоки. І в кінці ми отримуємо з такої от теоретичної характеристики ось таку дійсно, що відповідно. Важко дуже зробити теоретично, важко розрахувати всі ці складові і отримати таку, насправді, характеристику. І ми з вами казали, що характеристики, індивідуальні характеристики машин, їх визначають відповідно експериментально, і потім заносять в паспорт машини, і це називається дійсні експлуатаційні характеристики машини. Тобто. В принципі, дуже велика роль відіграє саме таке експериментальне дослідження. Ну, Якщо ми кажемо про, відповідно, конструювання і створення нових машин, експериментально знову ж таки будувати прототипи, якщо це малий вентилятор можна. Але якщо ми говоримо про промислові там, вентилятори, які які діаметрі мають 4 метри, то прототипів таких не набудуєшся. Тому, відповідно, для цього використовують умови подоби, теорію подоби, і перераховують між собою модельну машину і натурну. І зараз ми з вами ці теорії подоби розглянемо. Так от, щодо теорії подоби. Подібними називають машини, які мають подібні гідродинамічні процеси. І є три умови подоби: це геометрична, кінематична і динамічна. Ще раз, подоба нам потрібна для того, щоб зрозуміти і перерахувати. Між собою подачі і напори подібних машин. Тобто, якщо виконуються умови геометричної, кінематичної динамічної подоби, такі машини подібні, і ми можемо перерахувати через їхні розміри, співвідношення розмірів через співвідношення швидкостей обертання в цих машинах, можемо перерахувати напір подачу. Все таке інше. Тобто, це означає, що ми можемо не будувати 4 метровий вентилятор для дослідження, а побудувати маленьку копію. Яка буде виконувати умови подоби, і досліджуючи цю копію, спрогнозувати, які будуть характеристики відповідно великої машини. Знову ж таки, ці рівняння подоби, які ми далі вивчимо, вони не дають 100% там, точності, але це таким чином можна прогнозувати результат при розробці відповідно нових машин і при вивченні, можливо, нових робочих режимів тієї машини, які вже існують. Повертаючись до умов подоби. Значить, перша умова це геометрична подоба. Це рівність кутів і сталі співвідношення розмірів натурної і модельної машин. Тобто ми будемо називати модельна це якась маленька натурна це повний розмір, і тут ви бачите, є такий коефіцієнт геометричної подоби, і він означає, що всі розміри машин між собою, співвідношення однакові, тобто вони відносяться однаково. а Кути відповідні, вони рівні між собою. По суті, геометрична подоба це от простіше кажучи, масштабування машини. Взяли машину, збільшили у два рази, кути залишились ті самі, всі розміри збільшились відповідно, і це буде геометрич... геометрично подібні машини. Е, ну, думаю, вам зараз це дуже легко зрозуміти, якщо користувалися програмами для креслення, то й той же автокад. То завжди можна масштабувати дуже зручно в цих програмах машини. Тобто, це не вручну креслити, і от, по суті, це те саме, просто машину збільшують, зменшують в кілька разів і отримують геометрично подібну іншу машину. Інш... Другий критерій це кінематична подоба. Це сталість співвідношення швидкостей в потоках різниці. Тобто, це означає, що всі швидкості в машинах між собою відносяться однаково. Тобто мають однакове співвідношення. І ось тут ви бачите, це коефіцієнт кінематичної подоби, і це співвідношення всіх швидкостей. Тут повна швидкості, натурна і модельна машина. Відповідно, переносна, відносна швидкості, всі вони, між собою, співвідносяться з одним коефіцієнтом. Там 2-3, неважливо, але це повинно бути одне число. Ну і третя умова подоби це подоба динамічна. Це коли між собою сталі сили. Ну, старі співвідношення сил, які діють відповідно в машині. Виражається це в тому, що числа Рейнольдса у машині натурні, і модельні повинні бути приблизно однакові бо однакові. Кажучи про турбомашини, в принципі, там дуже великі числа Рейнольдса, і тому вважається, що динамічна подоба, вона там завжди виконується. Тому вважається, да, що машини є подібними, якщо виконуються три умови. Але, викон... Але динамічно виконується майже завжди, тому перевіряється найбільше геометрична подоба і відповідно кінематична подоба. Ну і далі, користуючись, ці... якщо машини між собою подібні, можна відповідно розрахувати їх подачі і напори. І ці подачі і напори можна розрахувати за допомогою рівнянь подоби. То вони встановлюють зв'язок між подачами напорами потужності двох машин натурної модельної, і також залежність цих параметрів для однієї машини при зміні части обертання чи розмірів робочих коліс, що мається на увазі. Давайте розглянемо подачу. Сподіваюся, ви пам'ятаєте цю формулу це у нас теоретична подача від центрового робочого колеса. Радіальна швидкість. Діаметр на виході колеса і робочого і ширина робочого колеса. Тепер, якщо ми скажемо, що це ми розглядаємо, розглядаються дві подібні машини, то у них співвідношення цих радіальних швидкостей однаково. Це означає, що співвідношення відповідних переносних швидкостей також те саме. Ну, а переносна швидкість або простіша лінійна швидкість, це ПН на 30 помножене на радіус. Ми, якщо вивчаємо співвідношення цих двох сил між собою, розуміло, пі на 30 у нас скорочується, їх немає, залишається n-натурної, n-модельної, і тут повинні були б радіуси, але оскільки вони все одно, за законом пропорційності, однакові з діаметрами, ми ставимо діаметри. Тоді виходить, що у нас співвідношення радіальних швидкостей так це те саме, що якби ми частоту обертання в обертах за хвилину помножили б на діаметри. На виході натурної і модельної машин, тобто ось така річ. Ну і, Знову ж таки, якщо ми кажемо, що в нас подоба була геометрична, то відповідно і ширина коліс співвідноситься так само, як і діаметр. Тоді ми можемо, дивіться, замінити, якщо ми беремо співвідношення теоретичних подач двох машин. Знову ж таки, пі і коефіцієнти у нас крутяться. Замість ось цього радіальної швидкості ми підставляємо співвідношення, Це, отримуємо ось цей вираз. І Замість D2 отримаємо ще раз оце співвідношення, і замість B2 отримуємо ще раз це співвідношення. Тобто у нас виходить, що е, оце відношення двох діаметрів воно в кубі. Один, одне співвідношення ми отримали з швидкостей, друге співвідношення з діаметрів, і третє співвідношення з е, співвідношення ширин е, робочих коліс на виході. Тому отримали ось таке. От Ось такий запис, і таким чином ми можемо перерахувати між собою подачу натурної модельної машини. От якщо ми прийняли, що в нас є дві, дві подібні машини, одна з них там 4 з робочим колесом 40 см, а друга з робочим колесом 4 метри, це означає, що ми можемо що співвідносяться вони в 10 разів, і тому. При однакових швидкостях обертання ми можемо порахувати, наскільки буде відрізнятися подача. Якщо тут у нас відповідно 10 разів різниця співвідношень діаметрів, то подачі будуть відрізнятися, ви бачите, в тисячу разів, тобто 10 на 10 на 10. І таким чином ми можемо, вимірявши, наприклад, експериментально одну з цих подач і знаючи співвідношення розмірів, перерахувати відповідно іншу. Таким чином, от, це використовують при проектуванні, я ж кажу, нових машин, або при розрахунку на, наприклад, тієї ж машини на іншу швидкість обертання. Або якщо цій машині змінили якимось чином діаметр робочого колеса, ми будемо з вами далі вивчати способи регулювання трубомашин, вентиляторів, насосів, компресорів. Ну, наприклад, для насосів, одним ними способів регулювання є просто робочі колесо трохи підрізати. Підточити, зменшити його діаметр, таким чином подача зменшиться. І можна, відповідно, за допомогою такої формули розрахувати, що ж буде з подачою машини, якщо ми зріжемо частину робочого колеса. Ви побачите, що для вентиляторів, наприклад, там іншим використовується регулювання, але також воно включає те, що закрилками регулюють діаметри робочого колеса і таким чином змінюють подачу. Це щодо того, як отримати подачі Такі самі рівняння є для напорів, тисків і потужностей. Для напорів ви може пам'ятаєте ось таке рівняння теоретичне з минулого з минулого заняття. Це теоретичний напір без закручування потоку на вході. Він дорівнює ось такому от добутку швидкості переносної на швидкість co 2 це у нас проекція Абсолютної повної швидкості на виході на переносну швидкість. І розділено на же Якщо ми будемо відповідно дивитися далі і дивитися співвідношення напорів натурної модельної машин, то у нас, відповідно, вже скоротиться, залишиться співвідношення швидкостей, а в нас всі швидкості, відповідно, відповідно, співвідносяться однаково, то ми можемо записати, що це у нас е, співвід... квадрат співвідношення е, двох. Переносних швидкостей, а переносну швидкість ми вже тут з вами розглядали, що можна записати їхнє співвідношення якось таке. Таким чином ми отримуємо співвідношення частота обертання в обертах за хвилину в квадраті помножене на квадрат відповідних співвідношення діаметрів. Так, таким чином, ви також можете побачити, що якщо ми казали там в 10 разів у нас змінювався діаметр, якщо в 10 разів змінюється діаметр, то відповідно напір відносно. Початкового зміниться в 100 разів, бо тут, відповідно, у нас квадрат. Якщо ми кажемо про тиск, то це можна знайти як роже H. І у нас, в принципі, тільки отут густина, тому що густина може змінюватися в різних умовах, і тому її можуть сюди також додавати при визначенні тиску. Ну і третій третій, тому що. Тиски і напір по нас. Насправді це другий, це один один другий параметр. То, то є напір, на, на енергія, яка надається одиниці рідини, просто напір одиниці ваги, а тиск одиниць енергії. Тому я кажу, третій параметр це відповідно потужність. І співвідношення потужностей визначається ось так. Зрозуміло, що у нас потужність. пам'ятається це на найскладнішу формулу це П на Q добуток. Тому співвідношення потужностей, це ми повинні. Щоб його знайти, помножити ось це рівняння на ось І Ми отримуємо, що тут у нас перші степені співвідношення тут другий, по швидкостям третя, по діаметрам тут третя, тут друга, і виходить п'ята. Ну і відношення густин. І коли у нас діаметри змінюються в 10 разів, то ви побачите, що потужність відповідно зміниться в 100 тисяч разів цих машин. Це от, щодо. Рівнянь подоби, і як їх відповідно використовують, як їх вивигли, і, відповідно, як їх можна використовувати. Також з оцих рівнянь виводяться закони пропорційності. Закони пропорційності використовуються для тих самих машин, при в яких змінюється швидкість обертання. При цьому, звісно, розміри машини ті самі, тому діаметри у нас будуть. Однаковими і співвідношення діаметрів буде дорівнювати одиниці. І таким чином ми можемо знайти, якою буде подача при іншій швидкості обертання, яким буде відповідно, напір при іншій швидкості обертання. Бачите, діаметри у нас тут одиниця, і тому залишається тільки співвідношення частот обертання в квадраті. Ну, відповідно, для потужності це в кубі. Тобто, таким чином ми можемо перерахувати подачу напір і потужність машини при різних швидкостях обертання вала, у нас подача залежить лінійно, напір квадратично і потужність кубічно. Це нам дозволяє сказати, наприклад, якщо ми швидкість обертання, швидкість обертання вала збільшуємо в два рази, у нас подача збільшиться в два рази. Відповідно, напір. На 2 в квадратів в 4 рази. І потужність на 2 в кубі у 8 разів збільшиться при збільшенні відповідно швидкості обертання. Ще раз такий от момент, що це використовується для регулювання параметрів машин, робочої точки і параметрів турбомашини. Це один із таких способів, найбільш, мабуть, енергетично ефективних. Економічно не завжди, енергетично. Точно, тому що ви даєте рівно стільки енергії, скільки там, там потрібно, і таким чином можете регулю... регулюючи швидкість обертання. Швидкість обертання може регулюватися або приводом швидкістю обертання самого приводу турбомашини, насоса або вентилятора. Таким чином, ви отримуєте іншу швидкість обертання і, можливо, її там плавно змінювати в великому діапазоні. Інший спосіб, це просто вносити зміни в механічну передачу. Це, скажімо так, спосіб не гнучкий, але також можна змінити. Якщо нам у вас є вентилятор, і треба збільшити його продуктивність, відповідно, і можна збільшувати швидкість обертання цього вентилятора, то один з варіантів просто замінити шків на, на приводному валу. І при зміні діаметра шківа, швидкість обертання. Там зазвичай коли на реміна передача, і при. Зміню діаметр шківа можна отримати іншу швидкість обертання. Тобто доволі просто, не треба ніяких регульованих приводів, не треба значних витрат. Єдине, що нюанс, що, звісно, таким чином ви не регулюєте, не можете регулювати швидкість обертання постійно, в залежності від умов навантаження. Ви один раз той шків поміняли, ну і якщо не менше півроку до нього не підходите. Тому це таке от регулювання не на кожен день, але просте і відповідно може. Давати також гарні результати. Ну і ще такий параметр, який використовується для розрахунку відповідно модельних машин, і для характеристики цих машин, це потома обертання. Тобто, це така обертання певної модельної машини, при якій е вона створює заданий напір і подачу. Тобто своїми словами, з якою швидкістю треба обертати вал, вал трубомашини, щоб вона давала подачу, які от задані. І ці задані напір і подача вони позначаються HS і QS. Вони різні для насосів і для вентиляторів. Для насосів, це от, тут виражено c 1 3,65. Це напір 1 метр і подача 0,75 метр кубічного за секунду. І такі, от, такі напіри подача відповідає потужності 0,736 кВт. Оця потужність 736 Вт, вона відповідає потужності одна кінська сила. І тому, от, виходячи із такої історичної потужності, запропоновано вже потім напір один метр і відповідно подачу. Тобто це одна кінська сила 736 Вт. Ну і Відповідно, для вентиляторів використовується інший коефіцієнт рівні одиниці, і це подача 1 метр кубічний секунду, і тиск 300 паскалів. Тобто, по суті, питома частота обертання машини, це от з якою швидкості треба обертати, щоб отримати, якщо це насос, на пір 1 метр і подача 0,75 метр кубічна за секунду. Таким чином, виходячи з цього питомих частот, от машини об'єднують у серії. І це подібні всі машини. Якщо них однаково по тому числу обертання, це всі машини подібні. І в принципі, якщо ви знаєте по тому часу обертання машини, ви можете порахувати відповідно її там напіри подачі. От дивіться, от знаючи оцей вираз і знаючи по тому часто обертання, ви можете: оцей коефіцієнт у вас є, ви знаєте швидкість обертання, і підставляючи подачу, ви можете знайти відповідний напір і побудувати напірну характеристику машини. Це такий варіант. Ну, і ще Інший коефіцієнт, який також використовується, це коефіцієнт швидкохідності. Бачите, це те саме, без, тільки без C1. Ну, не думаю, що буде, буде часто їх зустрічати, але на всяк випадок, знаєте, що такі от параметри також є. Ну і далі ми з вами розглянемо універсальні характеристики турбомашини. Тобто, чому вони називають універсальними? Тому що, по суті, на цій характеристиці видно всі найважливіші відповідно параметри машини і параметри. Робочого режиму, який можна потім використовувати для розрахунків. Дивіться, по суті, ось тут це має трошки неправильно розташований рисунок, він повинен бути один під одним з, зі збереженням проекційних зв'язків. в мене ось такі от рисунки, на жаль, слайд не можу розмістити вертикально. Але давайте розглянемо слайд справа. Дивіться, у нас тут залежність тиску від подачі. Ось ці от. Криві, до яких ви, в принципі, вже мали б звикнути, і ви бачили, я їх рисував. Вони схожі на те, що ми минулого разу показували, дійсно характеристичні. Тобто, от, залежність P від Q, тут може бути H, якщо це насос, якщо це вентилятор, тут P-буква. І ось такі от криві. Бачите, їх багато, тому що це залежності тиску від подачі для різних частот обертання: 300 обертів за хвилину, 400, 500, 600. Тобто, при збільшенні відповідно. При збільшенні швидкості обертання ця вся характеристика вона зміщується ну відповідно вправо і вверх. От ви бачите, чим більше швидкість обертання, тим дальше, змінюється, дальше зміщується характеристика. Ви тут бачите для різних швидкостей обертання напірні характеристики сімейства, їх тут багато. Ну і в принципі, КПККД, те, що ми також з вами озвучували, це така от функція з максимуму, вона виходить з нуля. Тут у нас просто починається з 50 то вона не з нуля, і має ось таку форму такою кривою. Тобто доходить до максимума. Там, де у нас ККД дорівнює максимальному значенню, це вважається номінальним параметром, і відповідно ці номінальні параметри потім заносяться в паспорт машини, на табличку машини. Номінальна подача, номінальний тиск, номінальна потужність. Вони відповідають торсі, де буде максимальний, максимальний ККД. От, наприклад, якщо номінальна швидкість обертання в мене була б 600 обертів за хвилину для машини, то номінальна подача цієї машини була б десь от ось тут. Це в районі 155 метрів кубічних за секунду. Ну і потім би я взяв би подивився 155, і тому тиск був би в районі. 5800 Паскалей номінальний, це було б записано відповідно на таблиці машини. Тепер давайте подивимось на оцю зображення. Так от класично зображується в залежності ККД, коефіцієнт корисної дії від подачі. Ну і на універсальній характеристиці вони переносяться. От дивіться, якщо я беру от ізолінія от тут в нас ККД представлено вигляді ізоліній Тобто, ізолінія це там, де ККД однакове. По суті, це е, зображена така от ну гірка. Ви такі бачили на контурних картах. Тобто тут ККД максимальний, і поступово він, чим далі ми до краю спускаємося, тим він зменшується, зменшується, зменшується. Е, по суті, як гори зображені на картах. Ну і давайте дивитися, якось ці лінію отримання. Наприклад, от, ККД. 0,75. Я дивлюсь, для швидкості обертання 600 обертів за хвилину. Це повинно бути десь там 130 і в районі десь 200. От ми десь тут 130, і, і от КПД 0,75, ось оно. А от оно. От да це не 130 тут. Десь 110. Тут 105. Відповідно 110. І от ми бачимо ось ця точка. Дека КД 0,75. Ну і ГКД 075, ще ось тут біля 200. От ми бачимо ось тут теж. ККД по швидкості обертання 600, 075. І так само ми можемо подувати для інших швидкостей. Це будуть такі от характерні точки. І потім вони між собою з'єднуються, і ми отримуємо ось такі от ізолінії ККД. Таким чином. Ми отримуємо універсальну характеристику, бо на ній ми одразу бачимо всі важливі характеристики машини, які допоможуть нам розрахувати її робочий режим. Наприклад, якщо ми знаємо, що машина працює ось в цій торці, то ми можемо сказати, що ми знаємо подачу в неї 150 метрів кубічних за секунду, знаємо тиск 3000 паскалій, знаємо ККД десь в районі десь, тут і за лінія 0,7, тут і за лінія 0,75, тобто тут буде десь 0,73. Скоріше з 074 ККД. І ми можемо відповідно визначити: помноживши P на Q, знайти потужність машини. І P на Q, розділивши на ККД, отримуємо ту потужність, яку вона споживає відповідно від двигуна. Тобто таким чином можна розрахувати всі параметри машини, і така от характеристика є універсальною. Тим більше ви можете бачити одразу, як можна регулювати машиною, за яким параметром. В даному випадку це швидкість обертання. Ось тут у нас зона ДКД відповідно найбільший. Це, ну, по суті, як, як контурна карта. Далі у нас ККД у цій зоні трошки менший. Між 0,82 і 81. Тут, а це все і ККД. Тобто Це як, як в горах показують однакову швидкість, однакову висоту, ви бачите, так і тут однакова ККД. Далі зона, де відповідно ККД ще нижчий. Ось вона. Тобто всі точки, які потрапляють в цю зоні, вони мають ГКД від 0,75 до 0,8. Ну і чим далі ми, відповідно, відходимо від максимального ККД, тим, відповідно, в нас ККД буде нижчий. І, в принципі, якщо ми кажемо про використання машини, то її треба намагатися використовувати в тій зоні, де КПД буде, де буде відповідно більший. Ну, якщо ми от зробили з вами щось подібне до контурних карт, то ви таке зразу можете згадати з географії, що щось таке, щось таке ви бачили. Смисл той самий. І ви бачите ще от конкретно, що для от таких машин, які тут позначено вентилятор, це вентилятор головного провітрювання, і в нього остання лінія ККД це 0,6. Тобто лінія 0,6 означає, що ну, вона вже кінцева для характеристики, далі вентилятор використовувати головного провітрювання не можна. Вважається, що КПД 0,6 граничний. Далі дуже багато втрат, а це ну, коли ми кажемо машинами головного провітрювання, це споживання мільйони кіловат годин на рік. Тобто це великі витрати, відповідно, мільйони гривень. І використовувати з ХКД менше, ніж 06, тобто, коли майже половина вилітає з втратами, відповідно, недоцільно. Не Тому нижче КП, КПД 06, ви бачите, не зліва, не справа, тут навіть напірні характеристики не, не проведені. Тобто тут у нас все і закінчується. Ну і максимально, от бачите, 082 і 0,83, це тільки точка. Це максимальна точка машини. Знову ж таки, це зовсім не означає, що машина там працює в цій точці. Це от просто то, точка максимальна, яка, яка можлива для відповідної машини. Значить, тут сподіваюся, зрозуміло. Хотів би ще вам показати декілька, декілька прикладів відповідно таких універсальних характеристик. Ось е, також характеристики. Хотів вас питати, от якщо тут у мене межа стійкої роботи, як ви думаєте, яка ця машина? Осіва чи відцентрова? Навірно, осіва. Так, да. правильно, пам'ятаєте, що осів там є такий нюанс, що у них сідлоподібні характеристики. Тому тут вона йде ось так: вверх, потім вниз, потім знову вверх. от сідло. І от на ці сідлоподібні характеристики використовувати ці машини не можна. тому... От також, також не відсікається і використовувати їх можна тільки на спадній частині характеристики. Тому у них тут є зона нестійкої роботи, і використовувати в цій зоні їх не можна, бо можна використовувати тільки далі. Давайте дивитися також детальніше на цю відповідну машину. У неї, бачите, ось тут написано тета, кут 15, 30, 35, 40, 45. кути Це кути. Це машина осьова, і в неї можливо регулювання, ми з вами потім вивчимо це вен... осьовий вентилятор, у неї можливе регулювання поворотом лопаток робочого колеса. Чим більше ви повернули лопатку, тим, відповідно подача, тим більше колесо проталкує далі повітря при обертанні, і, відповідно, збільшується подача. Якщо цей кут менший, то подача, відповідно, буде меншою. Тому отут. Зміна кута лопаток на робочому колосі призводить до збільшення відповідно, тиску і подачі. От ви бачите, при куті 30, при куті 25, 20 у нас ось такі от подачі: от 15, 20, 25 вони росте, росте, росте. росте. Далі більше, це залежність тиску від подачі. Ще більше, і при куті 45, от бачите, максимальна. У нас напірна характеристика. І, відповідно, таким чином регулюються а, режими вентилятора. Зміною, відповідно, куту лопаток робочого колеса. Потім вам покажу ще раз це на схемі. Ну, і тут у нас, тут у нас той, той самий принцип. Тобто, от зона з максимальним КПД верх нашої. Нашої гірки, грубо кажучи, ось тут така така сама зона для вентилятора, відповідно від центрового. Ви бачите, що тут вентилятор від центровий, у нього вже немає ось цієї межі стійкої роботи, немає сідлоподібної характеристики. І якщо подивитись на відцентровий вентилятор, до речі, от бачите, тут також кути є 0, 10, 30, 40 і так далі. Але це не кут лопаток, це кут е направляючого апарату. Які стоїть на вході в цей вентилятор. Тобто, у в машині лопатки, вони там, відповідно, жорстко зафіксовані. І тому там немає кута самих лопаток. Там може бути закрилки, ми з вами це потім вивчити, але не лопатки. Тому регулювання там, ну, як, в принципі, осьової машини можна робити закручуванням потоку на вході. Ми з вами вивчали, пам'ятаєте, теоретичний напір, що там є дві складових. І останній раз ми записували теоретичний напір без закручування на вході, бо все закручування воно віднімає від того теоретичного напору певне, певне значення. Так от, чим більше ми робимо кут направляючого апарату на вході в робочі колесо, чим більше ми закручуємо потік за напрямком руху робочого колеса, тим ви бачите, його напірна характеристика стає все, от, іде ось вліво. Тобто, по суті, напір його падає. От при нулю ось така характеристика, при 10 ось така, в 20 менше, 30 менше, 40, і при 60 тут найменше. Тобто, чим більше ми закрутили потік в напрямку руху обертання колеса, тим менше колесо взаємодіє з цим потоком, і тим менше, відповідно, його напір. Тут ось кут, наприклад, мінус 20, тобто, якщо ми потік закручуємо назустріч робочому колесу, то його напір збільшується. І ось тут ви бачите, при мінус 20 характеристика йде вище, чим при нулю. Це от також особливість. Але в будь-якому випадку зараз ми з вами вивчаємо на оці універсальні характеристики, і ви бачите, це зона відмічена відповідно: ДКПД буде максимальний Далі зона ДКПД буде нижчий. Тобто, це все ті самі ті самі гірки чесно кажучи, мені просто подобається малювати. От да вони так розходяться типу колами, ці кола розриваються, от як ви бачите, ось тут, бо тут є межі відповідного регулювання початок і кінець. Тому ось оце початок регулювання, оце кінець регулювання. Тому тут то це коло розривається. Але, в принципі, воно повинно взагалі теоретично, якби рівняння подоби були там би от якщо ми кажемо не про ці характеристики, а попередньо. Якщо ви згадаєте, то якщо рівняння подоби е, повністю відповідали, то Оті от, от ізолінні КПД в передньому слайді, вони повинні були бути красивими параболами. Ви бачите, що це трошки не параболи, що їх трошки, що їх трошки ось так от вигнуло. Тому що насправді рівня подоби, які ми з вами вивчили, і способи перерахунку, вони відповідно все-таки мають певну похибку, тому тут не такі от красиві параболи. Тут інші способи регулювання, але смисл той самий. І універсальні характеристики ще раз це. Спосіб, коли ми бачимо, можемо визначити подачу машини, можемо визначити по характеристики, наприклад, по такій подачі і куті в 30 градусів, тобто напір буде. Ось, я пройду сюди. Це в мене буде в районі 280. Тут написано кілограм сила на метр квадратний, тобто 250. Дека паскаля і ККД, от якщо в цій точці брати, то тут в районі між 0,75 і 0,8, відповідно, 0,88. Прочистовуючи універсальні характеристики, ви просто можете знайти, по-перше, основні параметри, подачу, тиск або напір, потужність ККД, і також зрозуміти, як машина може регулюватися. Якщо ви бачите от просто оберти за хвилину, 300-400, або, або бачите просто. Цифри 300, 400 500, 600 тому що часто оберти загрозу може можуть там навіть не ставити. Тоді ви раз розумієте, що 400, це може бути тільки чисто обертання відповідно вала і Таким чином, тут спосіб регулювання шляхом зміни чистої обертання валу. Якщо ви дивитесь на ось такі характеристики, наприклад, бачите, 30, 35, 40, 45 градусів. Тобто, тут є кут написано і кут це змінюється 45 градусів. Ви повинні розуміти, що 40-45 це точно не швидкість обертання, це вже якийсь мабуть кут. І якщо при збільшенні кута характеристика йде вище, то це, скоріше за все, мається на увазі осьова машина і збільшення кута на лопатках робочого колеса. Тим більше ви тут бачите, тут є, наприклад, ось тут є 20, 25, 30, 40, а є ще 30-40 і ще 15. Це може бути також різні кути, наприклад, там може бути дві, двоє робочих коліс, і в кожному з цих робочих коліс регулюватися відповідно кут лопаток робочого колеса. Якщо ви бачите з іншого боку, що кути 40-50 знижуються, ось тут ідуть менше, то ви повинні розуміти, що це одразу кут ось цього направляючого апарату. Чим, відповідно, більший кут. Направляючий врату, тим більше він закручує потік в напрямку обертання колеса, і тим, відповідно, зменшується напір. Тому от напірна характеристика йде от сюди-вліво. Це щодо універсальних характеристик. Тепер давайте трошки нагадаємо про роботу нагнітачів на зовнішню мережу. В принципі, характеристику мережі ми вже з вами вивчили по, гідравліці, по частині гідравліка, і, по суті, характеристика мережі Показує зв'язок між втратами напору в мережі і продуктивністю, витратами. Тобто, і бачите, ось такий запис загальний, принцип це загальний запис, ви пам'ятаєте з гідраліки, просто ми другі букви, інші букви використовували, ЗГ висота підйому рідини, або геодезична висота, різниця тисків. Тут мається на увазі атмосферу, якщо і там і там воно виходить в атмосферу. Якщо не атмосфера, згадуєте попереднє рівняння, там у нас просто різниця тисків. Тут у нас швидкість С2. Це квадрат, ну, це швидкість а, в мережі. Також приймається, що на вході в мережу рідина в швидкості немає. Наприклад, це, якщо це вентиляція або прикачування рідини, то на вході в трубопровідну мережу швидкості там немає, тому і стільки на виході. Тому тут нема С2-С1, як по теорії, а просто написано С2. Ми також з вами вивчали, що цю складову часто просто ігнорують, тому що вона досить мала. Ну і втрати напору в мережі. Зрозуміло. І ми з вами вивчали уже і рисували багато характеристик, характерних для різних мереж. Наприклад, характеристика водовідливної мережі має ось такий вигляд. Оце теоретична. Потім у нас ось підйом висота всмоктування, висота нагнітання і загальна геодезична висота або геметрична заці. От різниця рівнів тут і тут. Тобто вона у нас є. Тиски ось тут, атмосферний, тут атмосферний, вони майже рівні, тому це скорочується. За втрати напору на на треття ми можемо розписати як опір системи квадрат на 2G або В на 2 g ми тоді писали. Відповідно, швидкість це відношення подачі до площі перерізу, і ми можемо ось це от, опір трубопроводу, записати ось таким от чином. От ми тут просто підставили, винесли і отримали ось такий запис, що характеристика трубопровідної мережі має ось такий вигляд, що це геометричний плюс ДТТ квадрат В принципі, пам'ятаєте, ми по гідравліці писали те саме, що H дорівнює H геометричне плюс А Q квадрат, де А, а тут відповідно це позначається такою буквою: це опір трубопроводу, універсальний універсальна характеристика трубопроводу. Тобто тут ви бачите зв'язок між гідравлікою, і нарешті ми ці всі от такі от теоретичні формули використовуємо трошки ближче до. Практичної діяльності, і сьогодні вже буде практика, де ми будемо розраховувати ці всі параметри. Ну і пам'ятаєте, сподіваюся, що для водовідливної мережі характеристика є така от парабола, яка піднята відповідно на Z геометричне і має ось такий вигляд. Причому чим більше опір трувопровідної мережі, тим крутіше у нас проходить відповідно ця парабола. Якщо ми кажемо про вентиляційну мережу, також ми вже з вами її, по суті, вивчали. Ось у нас сематично зображена вентиляційна мережа, стоїть от вентилятор. Тут він створює розрідження, таким чином, в цю мережу там, метрополітен або шахта всмоктується повітря, проходить, циркулює там і витягується відповідно вентилятором. І ось тут ви бачите, на вході вентилятор, тобто викидується в атмосферу. На вході вентилятор стоїть ось уподібний манометр. Чи вакууметр, він нам показує, відповідно, ось цю от різницю тисків на вході вентилятор і атмосферного. Ця різниця називається депресією. Тобто, по суті, це вакуум, але для вентиляторів це називається депресією, наскільки тиск на вході вентилятора менше, ніж атмосферний тиск. Тобто, який перепад тиску створює вентилятор? Якщо вентилятор працює навпаки, нагнітає, Повітря в систему, тобто, якби він брав з атмосфери і нагнітав от сюди і витискав повітря, відповідно то у нас би була б відповідно не депресія, а компресія. Компресія це різниця тисків на виході вентилятора і атмосферою. В даному випадку, якщо у нас от смоктувальна схема вентиляції, то тут на виході вентилятора буде також одна атмосфера. Тобто, пам'ятаєте, якщо якщо у нас. Рідина виходить відповідно в атмосферу, там тиски зрівнюються. Тут одна атмосфера, а тут буде тиск менше атмосферного на величину депресії. Ну і кажучи про схеми вентиляції, бувають нагнітальна, якщо от вентилятор вдуває туди повітря і витискає таким чином е при, привітренні, і буває всмоктувальна якось тут, коли вентилятор створює розрідження, і таким чином повітря підсмоктується. Через додатковий канал, і проходить вентилятор, і таким чином виконується провітрювання. Якщо ми згад... скажемо про Україну і наші, наприклад, шахти, то в нас переважає саме всмоктувальна система провітрювання вентиляції, тому що таким чином тиск у виробках завжди менше атмосферного, і туди легше потрапляють гази з. Які там можуть накопичуватися десь в карманах, в породі і все таке інше. Таким чином їх легше видаляти, і вони з повітрям викидаються на поверхню. І таким чином можна попереджати відповідно вибух. Якщо схема вентиляції нагнітальна, коли вентилятор туди вдуває, а не витягує через, за рахунок зниження тиску ось тут, то Тут тиск відповідно в, в самих от виробках, якщо ми кажемо про шахту, він буде більше атмосферного і він буде. Е ці от гази затискати, витискати, і вони будуть поступово накопичуватися відповідно десь там в породах, від в тріщинах. І таким чином, коли вони можуть накопичитися до певної концентрації, відповідно може бути вибух. потім. Тому застосовується найчастіше у нас і на всіх шахтах, бо вони відповідно і газові, саме смоктавана система вентиляції. Так, от, повертаючись до характеристики мережі, вентиляційної мережі, ось, знову ж таки, загальна характеристика. Тиск тут за геометричною складовою немає, бо ми на поверхні, по суті, на одній висоті беремо повітря і ти дам його і викидаємо. От беремо і викидаємо. Тому тут ноль, атмосферні тиски тут у нас тут, тут, тут однакові, також немає, і залишається тільки складова ось ця, яку потім можна переписати як коефіцієнт опору мережі на Q квадрат. Ну, і знову ж таки, для тих же от, навіть для шахт, наприклад, використовують поняття еквівалентного отвору. Тобто це все можна переписати. Ми з вами вивчали, пам'ятаєте, витікання рідини через отвори. І там також співвідношення між подачею і тиском. І от можна це співвідношення перевернути і розрахувати тиск при відповідній подачі. І е, тут використовується поняття площа еквівалентного отвору, це такий от умовний круглий отвір в тонкій стінці, е, витрати повітря крізь які дорівнюють витратам через всю там шахту або через весь метрополітен, о, а різниця тисків визначається відповідно депресією. Тобто перерахували в зворотній бік. І таким чином будь-яку от навіть споруду підземну можна замінити еквівалентним отвором певних з, певними, з певною площею, а потім через цю площу відповідно розраховувати характеристику, характеристику вентиляційної мережі. От якщо ви подивитесь направо, тут вони якраз і показані ці характеристики, тут ще враховано також, пам'ятаєте, ми з вами казали, природна тяга. Отут оригінальна характеристика цифра 1 позначена. Якщо ми враховуємо природну тягу, яка нам взимку допомагає вентилювати, пам'ятаєте, ми казали, що. Взимку повітря ось тут навколишньому середовищі холодніше, чим ось тут. Воно просто під своєю вагою видавлює відповідно тепле повітря зсередини, і таким чином допомагає вентиляції. І от тому характеристика пройде нижче, і таким чином, навіть коли у нас вентилятор не включений, коли у нас е тиск зовнішній ноль, то у нас буде певна подача, ось ця точка. Влітку, навпаки, тут повітря тепліше, тут холодніше, і тому створюється додаткова перепона. і от Ця напірна характеристика йде вище на величину, знову ж таки, природної тяги. Тобто, коли природна тяга взимку, тут знак плюс, природна тяга влітку має знак мінус, тут міняється на плюс, і таким чином ця характеристика проходить вище. Також тут показано додаткові оце Delta Q на P, це втрата на підсмоктування. Якщо там є нещільності, то вони додатково змінюють характеристику мережі, вони бачите, що вона йде ось так: от плавніше. По суті, опір змінюється за рахунок цих підсмоктувань, але знову ж таки, це тільки через те, що це також підсмоктування мають негативну річ, тому що ми, по суті, не провітрюємо те, що треба, а десь замикаємо систему, десь там, може, на сквозняк буде або ще щось, але не провітрюються ті приміщення, або ті зони, або ті виробки, які ми планували провітрювати. Ну, рухаємося далі, і далі у нас режим роботи турбомашини. Тобто, режим роботи турбомашини це якраз та робоча точка і та точка, де ця машина працює. Якщо ми подивимось, от тут показано у нас вже на одній площині характеристика машини, яку ми з вами вивчали, ми з вами замивчали теоретичні, потім перейшли до реальних. І характеристика мережі. Ось вона. В даному випадку, бачите, це, скоріш за все, якась вентиляційна мережа, бо виходить з нуля. Ну, неважливо, це ми поки з вами теорію вивчаємо. Так от, і при нанесенні ось цих от двох характеристик ми легко можемо бачити робочу точку. Ось вона. Вона знаходиться на перетині характеристики машини і характеристики мережі. І цій робочій точці відповідає робоча подача і робочий напір. Чому саме на перетині? Дивіться, по суті, оця характеристика показує, скільки енергії машина дає рідині насос або вентилятор, оскільки він дає рідині при її русі, при певній швидкості, при, при певній подачі. А ось ця характеристика ця характеристика мережі, вона показує, скільки енергії втрачається на тертя в мережі. І зрозуміло, що е, балансною точкою буде, коли енергії дається стільки. Скільки втрачається. Тобто, по суті, машина покриває втрати енергії в мережі. І таким чином, ось коли вони рівні, це відповідає точці перетину цих двох кривих, яку можна визначати графічно, можна визначати там розрахунково, але смисл якраз от знаходження цієї робочої точки. Дивіться, коротке пояснення. Якби, наприклад, у нас, наприклад, у нас подача була б менше робочою, наприклад, ось така, тоді у нас. Втрачається в мережі отака кількість напору, кількість енергії, а надається мережею більша. Розуміло, це те саме, що якщо ви штовхаєте, там, наприклад, наприклад якусь, якогось кошика в супермаркеті на кольосиках перед собою. Якщо ви штовхаєте з певним зусиллям, то у вас рух рівномірний. І це буде робі, робоча точка. Якщо ми приходимо от сюди і ваші зусилля. Більше, ніж втрата на, на, на третя, скажімо так, то, відповідно, ви з цим кошиком почнете розганятися і рухатися швидше. Так само і насос. Якщо він дає більше або вентилятор більше енергії, чим витрачається в мережі третя, він почне розганятися, його напір поступово падає, втрати на тертя в мережі квадратично ростуть, і вони сходяться в цій робочій точці, встановлюється певний режим. Так само от, як ви почали штовхати, і ви вийшли на певну швидкість і йдете, бо як машина розігналася і їде з певною швидкістю. Якщо, скажімо, так, ви упали в оцю цю точку, тут то, де, відповідно, втрати напору в мережі більше, ніж те, що дає насос. Тобто, таким чином. Е і також налоги ви там навантажили і не, не можете штовхати з тою швидкістю, з якою вже була, і ви починаєте сповільнюватись. Тут так само насос не дає стільки енергії, стільки потрібно для руху рідини, тому він, рідина починає в мережі сповільнюватися. При цьому, ви бачите, при сповільненні напір насоса буде збільшуватися, втрати в мережі будуть зменшуватися, і ми знову пройдемо цю робочу точку. Тобто робоча точка відповідає балансу. І це стійко, ну це, це повинен бути режим, в якому це, це буде режим, в якому працює машина. Тобто да, він може до неї розігнатися, може до неї призупинитися, але вона буде працювати в робочій точці. Знову ж таки, ви бачите, що робоча точка, і знаходження робочої точки не має відношення до цих, ось цих ось номінальних показників, які показані на характеристичній мережі, тому що це по суті робоча точка залежить як від машини. Так, як і від мережі, під яку вона працює. Тому, коли ми кажемо розрахунок там, насоса, то він підбирається під конкретні умови. Треба правильно розрахувати мережу і тоді підібрати насос і, відповідно, ще й удостовірити, що він працює відповідно з високим КПД в цій мережі. Сьогодні на практиці ми будемо з вами розглядати, як це робиться. Ну і це щодо робочої точки. Тепер давайте подивимося на право. Тут у нас про стійкість робочої точки. Тобто робочий режим називається стійким, якщо він автоматично повертається до попереднього стану, якщо після усунення причини, що його змінила. Тобто, якщо у нас була робоча точка, і е, було якесь збурення, вона змінилася. але якщо при тому, що збурення прибрали, воно повернулося, це режим стійкий. А може цю робочу точку не повернутися, тоді цей режим називається нестійким. І ми далі з вами розглянемо приклади, і чому в настійкому режимі роботи трубомашини, відповідно, не працюють. Давайте подивимося на умову стійкості. Вона записана складною математично. Ви бачите, по суті, це означає, що приріст втрат в мережі повинен бути більше, ніж приріст напору. Машини. Як це, відповідно, не так математично, а своїми словами, дивіться. Ну, якщо тут подивитися, то dh DQ, по суті, оце от, бачите, наскільки збільшується зі збільшенням подачі втрати в мережі. І це в нас буде, якщо ми будемо рухатись, буде dh цей приріст. А от це оце, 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 оце складова. А от це приріст напору. От він у нас спочатку у нас додатній, збільшується напір, потім від'ємний, зменшується. По суті. Приріст напору в втрат, на, втрат напору в мережі більший за приріст напору насоса, тільки якщо в нас міняється знак ось після цієї точки. От точно вже там тут приріст напору насоса від'ємний, знаком мінус, і тому отут завжди буде відповідно знак більше, тому що тут буде з плюсом, ви бачите, що постійно. Страти в мережі ростуть з подачею. А отут, з цієї точки, вони зменшуються. З мінусами і ця умова буде виконуватися. Щоб не записувати ось таке складне математичне рішення, ви можете запам'ятати дуже просто, що стійкою вважається зона на спадній частині характеристики. Тобто, після максимуму починається спадна частина характеристики турбомашини, і оця от частина називається зоною стійкої роботи. Відповідно до цього. Це зона нестійкої роботи. Хотів от у вас тоді спитати: точка Б. Це стійка чи нестійка робоча точка? Точка Б стійка А де? Стійка. А ну, там це? Не це що? не робоча точка. Правильно, правильно. Це я задав дуже провокативне питання. І я хотів помилку. На помилці підловити, але правильно, точка С це не робоча точка. Робоча точка це точка перетину двох характеристик. Тобто в точці С машина не працює. Так, да, вона там є на характеристиці, але сама по собі вона там працювати не може. Вона працює відповідно у зав'язці з мережею. Тому, якщо ми подивимося на цей рисунок, у нас тут робочі точки CB Б і робоча точка Це Д. Дійсно, точка Б зарахована на ці висхідній частині характеристики. Це нестійка частина, і точка Б, відповідно, у нас нестійка. Точка Д на спадній частині характеристиці знаходиться, і точка Д стійка. Точка С робочою точкою, в принципі, не є. Тут вона просто зображує, відображає якраз от, різницю між цією частиною-нестійкою, і, відповідно, стійкою частиною характеристики. Давайте подивимося на приклад щодо стійкості роботи. Дивіться, якщо у нас. от... Ось була у нас початкова характеристика. ось, ось ця, і, і характеристика мережі. Ось. І ми працювали в першій торці. Хай відбулося якесь збурення, наприклад, підвищення напруги в мережі. У нас двигун почав обиратися швидше, і таким чином ми отримали оцю от вищу характеристику. Пам'ятаєте, що при збільшенні частоти обертання у нас характеристика уходить, уходить ось сюди. Далі, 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 далі. Ось вона перейшла далі, і ми отримали ось тут нову робочу точку. Що відбувається з тобто, ми одномоментно туди не переходимо. І, в принципі, подача одномоментно також не може змінитися. Тобто була подача 5 літрів за хвилину, стало 10. В одну в одномоментно це не може бути. А от те саме, що зі струмом. Струм також, ви пам'ятаєте, з... Не, не зростає стрибкоподібно, вона наростає, а зростати може напруга так само, в принципі, тут зростає напір. Тобто, ось ми приключилися на іншу характеристику, і ми отримали, що при цій подачі насос дає більший, відповідно, напір, чим витрачається в мережі. І тому поступово відбувається розгін рідини, подача збільшується, ростуть втрати. А напір насоса зменшується, і ми приходимо в точку 3. Це от робоча точка, в якій буде працювати далі машина. Потім, якщо збурення, відповідно, прибрати, то у нас повинно повернутися на попередню точку 1. Якщо ми так на неї подивимося, то відповідно. Те, що ми казали, не може одномоментно змінюватися подачу, але що ми подивимося про цю швидкість, і ми вже повернулися на цю характеристику, то насос дає такий напір, а втрати в мережі відповідно більші. Тому у нас відбувається гальмування рідини аж поки вони от не збалансуються в точці 1. Тобто це стійка робоча точка. При збуренні ми прийшли в точку 3, коли збурення прибрали, ми повернулися в точку 1 і тобто працюємо далі. Якщо ми подивимося на точку 5, те то саме. Ми працювали в цій робочій точці, відбулося збурення певне, і у нас збільшилася частота обертання. І, там от І характеристика пішла вище. Знову ж таки, ми повинні потрапити. Ну, З'явився одна, одна точка перетину, точка 3. Ми туди повинні якось потрапити. Таким чином, ось збільшується стрибкоподібний напір, ми рухаємося сюди, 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 і поки аж поки не, не встановлюється рівновага в точці 3 ось в цій точці. Але потім, коли збурення знімають, ми переходимо на характеристику ось цю і те саме в точку 4, і ми доходимо в точку 1 і там зупиняємося. То що там баланс, і вже далі в точку 5 наш робочий режим не повернеться. Він залишиться в точці 1. Таким чином, точка 5 стійка була одна, щось трапилося навіть короткочасне, і вона перейшла в точку 1. Відповідно. Ми отримали зовсім іншу робочу точку. Машина працює зовсім з іншою подачею на яку там планувалось з іншою потужністю, з іншим напором. І це, відповідно, може бути навіть небезпечно і для самої машини, ну і для самого процесу. Розраховував на одне, він працює зовсім зовсім по-іншому. Тому, відповідно, в нестійких робочих точках машини не використовують. Далі ми побачимо ще один варіант, чому це так. Коротко, хотів би трохи ще показати про чутливість до збурень. Бачите, тут показана сідлоподібна характеристика вентилятора. І також, отут у нас на спадній частині у нас, по суті, стійка зона. Ось тут у нас не стійка зона, пам'ятаєте, у нас це була навіть відкреслена вона на універсальній характеристиці. Там була позначка, що тут працювати в принципі не можна, тому навіть там вона навіть не показана дуга, там просто, просто старта все. Так от. Якщо ми подивимося тут, дивіться, ми працювали на першій характеристиці мережі, а потім опір мережі чомусь збільшився, ну, хто я знає чого, і вона пішла ось так. Ми попали ось сюди, на другу характеристику. Дивіться, при цьому, в цьому випадку подача ось така: була Q1. Ось це по суті величина енергії або напору, яку дає е, вентилятор. Але втрати в мережі стали більше цієї величини. от Таким чином, рідна починає загальмовуватись, ми рухаємося сюди, від, від Q1 до Q2. При цьому втрати зменшуються на тертя квадратично, ми знаємо, і ми рухаємося до точки 2, а при зменшенні, відповідно, подачі, напір збільшується. Таким чином, ми тут рухаємося вверх і зустрічаємося в точці 2. Тобто, це от. Непогано. Якщо ми подивимося з цього, в цій точки, яка у нас є нестійкою, от точка 3, потім відбулося збурення, ми перейшли на характеристику 4. Знову ж таки, тоді напір насосу менше, ніж втрати в мережі, починає гальмуватися рідина і втрати в мережі починають зменшуватися квадратично, все нормально, але в той же час втрати точніше не втрати, а напір насоса також починає зменшуватись. І тут виходить, що вони один одного доганяють. Якщо в цій точці вони йшли один одному назустріч, то тут вони одного доганяють, і в нас чутливість до збурень виходить навіть більше, тобто довше триває цей, цей процес, більші різниці в подачах будуть. Чим, відповідно, ось тут. Тут у нас швидко все змінилося, і ми працюємо вже в іншій тосі. Нормально. Тут у нас був затяжний, більш затяжний процес через те, що не один одного доганяють, по суті. Ну і більша різниця в подачах. Це також ілюструє чутливість до збурень і чому не треба і не можна працювати в нистійкій робочій торсі. А тепер давайте розглянемо, чому додатково, чому також не... Потрібно працювати в нестійкому режимі, і чим це може закінчитися? Один із варіантів роботи в нестійковому режимі це помпаж. Це коли через автоколивання насосна установка працює як помпа. Тобто, дала подачу, немає подачі. Дала подачі немає подачі. Тобто, це, це як то що ручна помпа називається. І зрозуміло, що трубомашина так працювати не потрібно, не, не повинна. В неї Повинна бути постійна подача, постійний напір, а не поштовхи подачі. Поштовхи подачі це означають відповідно, що вона разом розганяється, зупиняється, це перехідні процеси, це погано для самої машини, це це поштовхи подачі може давати гідроудари, це, і це все може створювати аварійні ситуації в самій системі. Тому помпажа потрібно уникати. Давайте розглянемо втім, як він може створюватись. Давайте подивимось на цей рисунок. Якщо ми по рисунку не зрозуміємо, ми перейдемо на дошку, я нарисую його ще разручну, тому що ну, сприймати по рисунку буває тяжко. Дивіться, поки поясню, як воно є. Ось у нас була ось ця характеристика посередині. Таша номер 2 Це характеристика насоса і була характеристика мережі R1. І ми працювали в цій робочій торсі, не стійкій робочій торсі. Потім щось трапилося, і у нас характеристика мережі збільшилася. Збільшився опір, і характеристика пішла крутіше. Вона стала R2. Дивіться, у нас при цьому робоча точка змістилася з цієї точки сюди. Тобто подача от Q1 стала Q2, подача стала більша, і напір, відповідно, також став більший. Таким чином, потужність насоса збільшилася, і якщо там не було запасу по двигуну потужності, то могли просісти частота обертання, тобто він міг почати обертатися не так з меншою частотою обертання. Дивіться, в такому випадку у нас оця характеристика мережі не мережі насоса, вибачте, вона буде. Пройде нижче, пам'ятаєте, у нас нижче нижче і нижче. Якщо вона спуститься нижче, то ми відповідно отримуємо, що, от, так, наприклад, я між ними так пройду по центру, то в нас ще збільшиться відповідно подача, ще збільшиться напір і ще збільшиться навантаження. І так буде до, до тих пір, тобто вона насос далі, далі, дальше, далі, далі буде просідати по, по оборотам, аж до тих пір, поки в нас не втратиться робоча точка. Ось тут остання точка, де у нас ще є робота, третя характеристика. Це в нас та точка, де робоча точка є остання точка дотику. При подальшому, при подальшому збільшенні навантаження робоча точка просто втратиться, і у нас характер... насос, по суті, не буде давати енергію рідині. Звісно, зворотнього руху не буде рідини, тому що е у нас там є, буде точно зворотний клапан, тобто він захистить, а так би, в принципі, стовб рідини... Бі, має більшу енергію, ніж те, що дає насос, воно передавило, б по, через насос почало бік. Ну, бій. Цього не було, там відсіче клапан. Клапан відсіче, о, навантаження на насос, відповідно, зменшиться, і він почне розганятися. Тобто він з характеристики 3 почне от збільшувати швидкість обертання до, до, до другої характеристики. До першої, і в першої при цьому подача насосу нульова. Тобто він не, не, не дає резумів, ну, то поки розганяється. І коли він дає, дійде з нами до першої характеристики, ось сюди, то в нього, відповідно, буде нульова подача, зрівняється і напір при нульовій подачі зрівняється з напором у мережі. Таким чином, знову почнеться цикл, коли він дає подачу, і ми знову. Тоді оця лінія 1 почне драйфувати до 2, до 3. Тобто тут у нас робоча точка знову почне рухатися з, з цієї точки аж сюди, поки знову не втратиться. І тоді опять насос розігнався, вернувся сюди і дали, дали подачу, нема подачі, поки він вертався. Дали подачу, нема подачі. Таким чином відбувається ось такий помпаж. Це для відповідно роботи установки, штука. Дуже неприємна, і вона собі може нести загрози в ситуації, пов'язані з і гідроударами і з іншими аварійними випадками. Так, давайте, мабуть, я перейду на дошку і спробую це ще зобразити. Так от, у нас от була характеристика мережі, якась одна, а стала, відповідно, трошки інша. Ну, і тут у нас була робоча точка. ось. Ми працювали ось цій робочій точці червоний позначив, але у нас характеристика мережі чомусь змінилася з R1 до R2. І зрозуміло, що робоча точка при цьому повинна бути далі. От я поставлю зеленим. Це буде ця нова робоча точка, яка утворилася при зміні характеристики. А ми з вами працювали на нестійкій частині. Нагадаю вам, що у нас. Потужність це P на Q або Rho, G, H, Q. Як ви бачите, при ось такій от зміні робочої точки, звідси сюди, у нас потужність, в принципі, збільшилася, бо вона збільшився і напір, і збільшилася подача. Знову ж таки, електродвигун приводний. В цьому випадку це буде, буде насос, тому що видно, що тут є транспортування на певну висоту. Електродогон має певну жорсткість, і коли на нього збільшують навантаження, він все одно починає просідати по швидкості. Коли ми кажемо роботи з різною швидкістю обертання, то ці лінії починають рухатись. При збільшенні швидкості вони стають сюди піднім... далі піднімаються вправо і вверх. Тобто це напірна характеристика. А при зменшенні, відповідно, вони рухаються вліво і вниз. Ось так. Тому при відповідно зменшенні. Швидкості обертання, наша напірна характеристика цього насоса, яка от була тут перша, вона стане пройде нижче Тобто вона пройде ось так. І таким чином ви бачите, що я поставлю робочу точку сині. Ми отримали наступну робочу точку. Ця робоча точка також передбачає, що подача і тиск збільшиться. І потужність, відповідно, збільшиться. І тоді наш а наш двигун зараз просідає по оборотам, на нього ще більше давлять. Він, по суті, ще більше просідає. І ми напірну характеристику отримуємо ще от нижче. Тоді у нас, відповідно, робоча точка вже ось тут буде. Тобто цей процес іде, іде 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 і тільки, по суті, двигуну стає більше. Він, він і зменшує обороти, а на нього, відповідно, навантаження ще збільшується, збільшується збільшується. Аж до того, поки в нас от я поставлю останню зону, поки в нас не буде така характеристика, яка буде тільки по дотичній доходити до, відповідно, характеристики. Оце це в нас буде остання, остання робоча точка, де ще у нас працює насос. Далі. Коли його ще, ще продавить, вона вже робоча характеристика пройде нижче, відповідно, чим, а, характеристика мережі, і в такому випадку втрати в мережі більше, чим втрати, чим дає може дати насос. І в принципі, рідна взагалі повинна в даному випадку почати рухатися в звороний бік. Але у нас робоча точка, ви бачите, втрачена, у нас при цьому спрацьовує зворотній клапан, і вона просто зупиняється. Рідина, тобто ми йдемо в точку. Де от у нас подача була ось така, потім більша, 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 і в певний момент ми рухаємося до нуля. Тобто подача росла, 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 насос працював, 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 але раз, і ми прийшли до нуля. При нулю, знову ж таки, якщо з нашого насосу зняли навантаження, він починав почав розганятися і розганявся аж до того, поки його, от бачите, от Початкова подача по мірі того, як він розганяється, тепер він рухається зворотній бік він розганяється. Тобто ця характеристика стає більше, більше більше, і подача при нулю вона постійно зростає. І в певний момент вона зросте до того значення, коли у нас буде ось така от характеристика. І тут ви бачите, подача, точніше напір про нульові подачі постійно зростає, і напір про нульові подачі дорівнює відповідно на втратам мережі про нульові подачі в мережі. Таким чином, знову з'являється баланс, знову з'являється робоча точка, клапан відкривається, насос починає працювати, і ми починаємо далі рухатися по цій характеристиці. Тобто знову повторюється характеристика насосу стає нижче, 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 збільшується напір подача, поступово робоча точка втрачається, ми знову повертаємося до нульової подачі, і таким чином цикл повторюється. І в нас, поки в нас є тут робоча точка, є подача. Поки, коли втрачається робоча точка, і насос розганяється двигу насоса, подачі немає. Тобто, виходить, йде постійно, такий от помпаж. Видали певну кількість рідини, зупинилося, видали, зупинилося, видали, зупинилося. Дивилися з вами ілюстрацію роботи саме в помпажі для такого випадку. Інший випадок, дивіться, от справа показано, буде теж помпаж, якщо у нас насос працює на якусь ємність, з ємності постійно витікає, і щось там втрапилося, що. Ось тут, наприклад, збільшився опір, і витікає не так швидкості рідини. Тому рівень води в ємності починає збільшуватися. І дивіться, ми, наприклад, були в цій торсі робочі, поступово збільшується, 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 збільшується рівень рідини. У нас аж геометрично, по суті, збільшується, і характеристики проходять вище, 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 і аж до сюди, поки ми не потрапляємо знову ж таки до варіанту, коли в нас буде. Коли в нас буде, ну, третя характеристика, в нас ще є робоча точка, але якщо ще підніметься, то відповідно робоча точка втратиться і подачі насосу також не буде. Потім, коли витяче з ємності певна кількість рідини тут воротній клапан стоять, вона сюди не потече, вона сюди потече, коли вона витече, воно знову ж таки рівень зменшиться, і коли рівень зменшиться до цієї точки, якщо при нульовій подачі насос дає такий напір. То знову ж таки почне, почне перекачувати, дойде до сюди до рівень. Знову ж таки, робоча точка втратиться, насос не, не працює, не, не дає рідину вниз, знову почав давати до сюди. І от таке може бути коливання на оціх от межах, що, в принципі, також відповідає помпажу і також не є відповідно нормальним режимом роботи. Насоса, коли він така от постійний перехідний процес, тобто він змінює, змінюється навантаження, є подача, немає подачі, це все відповідно несе шкоду і самому насосу, самій машині, ну, найчастіше мережі, на яку він працює. Тепер останнє питання на сьогодні, яке ми з вами розглянемо: це сумісна робота турбомашин, і почнемо ми з вами з послідовного з'єднання. В принципі, сумісна робота турбомашин. Щось ви вже, мабуть, і на лабораторних робили, і пам'ятаєте, з гідравліки паралельне послідовне з'єднання трубопроводів, тут, відповідно, у нас будуть вже не трубопроводи, а турбомашини, і яким чином можна знайти їхні сумарні характеристики. Дивіться, при послідовному з'єднанні, коли у нас от показаний рисунок, от вхід насосу цей, номер 2 вихід з нього, і вихід з цього насосу йде. Насос номер один і вихід, тобто вони з'єднані по суті послідовно. Вихід одного насосу з'єднаний з входом іншого. При цьому подача буде однакова при послідовному з'єднанні. По суті, стільки тут зайшло рідини, стільки звідси і вийде. Вона ні за який рахунок не може там додатися. Тобто, це от на суцільність подачі, все таке інше. Тобто, стільки тут смокталося, стільки зайшло у другий насос, стільки продалось вперше, і стільки вийшло в мережу, і стільки тут з мережі вийшло. Тому подача при послідовному з'єднанні та сама. Напір вже при послідовному з'єднанні додається. Тобто додається напір, той, що дав другий насос, додається напір, той, що дав перший насос, і, відповідно, ми отримуємо сумарний напір, як суму, результуючий напір, як суму цих двох напорів. Якщо ми подивимось на от характеристики, те, що ви повинні звикати вже рисувати, дивіться, у нас от напір першого H від Q. І напір другого. Тепер нам треба знайти їхню і їх характеристику мережі. Нам треба знайти їхній сумарний напір. Для цього ми повинні додати напори при однакових подачах. Тобто провести вертикальні допоміжні лінії і додати ординати. Тобто, оце додати сюди, це додати сюди, і ми отримуємо цю характеристику H21. Я зараз це зображу окремо на дошці. Щоб все було зрозуміліше. Ну і таким чином, оце сумарна характеристика або результуюча характеристика, ось і точка перетину з характеристикою мережі. І ми можемо з вами визначити, чому тоді, відповідно, дорівнюють напори і подачі кожного з насосів. Подачі однакові, і ось ось вона ця подача, вона що в мережі, що через кожен з насос, вона однакова, от вона. Q дорівнює Q робочий 1 і Q робочий 2. А ось при перетині цієї лінії з характеристиками насосів ми отримуємо, що. Напір першого насоса ось цей, напір другого насоса ось цей, і сумарно вони дають ось цей от напір. Давайте перейдемо на дошку. Ось у нас H від Q І у нас є характеристика одного насоса. І хай буде характеристика. Я не буду багато верх рисувати, тому що в мене там може не вистачити місця. Ну, хай я нарисую її ось так. Характеристику другого. Бачите, це в мене два насоси. Ось один і другий. Ну і якась там характеристика мережі. Я її ось так от проведу. Так, наприклад. Ну, і давайте побудуємо сумарну характеристику цих. Двох насосів, результуючу характеристику. Для цього мені треба провести допоміжні лінії вертикальні. Я от зроблю їх зеленим, буду намагатися акуратно провести умовно вертикальні лінії. Зрозуміло, що вони в мене не дуже вертикальні, але вони повинні бути такими. Тепер нам треба побудувати відповідно характеристику, характеристику сумарну або результуючу. Дивіться, я, по суті, повинен додати. При однаковій подачі, напір одного насоса, тобто оцю величину, і напір другого насосу оцю величину. Ось я зображу з ці напори окремо для випадку подачі, яка дорівнює нулю. Ось у нас буде відповідно аж це у нас другий. Два при нульовій подачі. А ось це буде відповідно. Напір першого насоса при нульовій подачі. Кау, напір. Один при нульовій подачі. Значить, я між собою додаю. Тобто беру оцей відрізок. Я зараз зараз зображу його жирним і великим. Ось цей відрізок. І відповідно додаю до напору першого насоса при нульовій подачі. От сюди його, по суті, переношу. Ось щось таке воно вийшло і отримую точку. Ось ця точка, яку вони будуть давати разом при нульовій подачі. Аналогічно для інших допоміжних ліній. Дивіться, ось оцей напір я додаю з цим напором. Тобто я беру от, оцю штуку, буду намагатися десь ось цю річ зобразити. Я перен... додаю її до другого. Ось. У мене десь вийшло і таким чином точка ось тут. Так само так само для цієї ділянки я беру цей відрізок і додаю до напору другого насоса Ось. Отримуємо знову ж таки робочу точку, сумар, результуючу Ось. Ви бачите, що ось на цій лінії вертикальній допоміжній. У мене, в принципі, напір дорівнює першого насосу дорівнює 0. А другого ось. Зрозуміло, що якщо ми до другого додамо 0, то отримаємо точку прямо на цьому. І ось ми отримали сумарну напірну характеристику. Ось щось типу такого. Ось це сумарна напірна характеристика. Перший плюс Другий. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як як от я її там зобразив. Ну, і от один нюанс, що дивіться, там було показано пунктиром. Бачите, що, в принципі, у нас тут є зона, де отут один закінчується, але ж насправді, далі, там нож продовжує роботу, і може бути більша подача. Тоді ми проводимо цю характеристику от сюди, насправді, цей квадрант першого. І тоді ми повинні відняти от на вертикальній лінії, ми повинні оцю штуку. Відняти від характеристики другого. Оцю висоту. Я віднімаю і отримуємо наступну робочу точку. Ось вона. І наша сумарна характеристика йде ось так. Тобто ви бачите, що є певна ділянка ось тут характеристики, де сумарна характеристика, сумарний напір він менший, ніж напір одного з насосів. От Напір другого в Даному випадку він більший, ніж сумарний напір, за рахунок того, що у нас перший, грубо кажучи, тягне команду вниз. Що це означає? Дивіться, в цій зоні у нас перший насос, у нього подача з плюсом, але напір з мінусом. Що це означає, що при цій така створюється такий потік другим насосом: що якщо у нас два насоси працюють послідовно, Це в мене такі трикутнички, трошки невдалі. Так от, якщо вони діють послідовно, от перший і другий, то у мене у даному випадку перший це ще другий створює такий потік, такою подачею, такою швидкістю, що перший насос просто розкручується цим потоком, як турбіна. Тобто він вже працює не як насос, а як турбіна. Він не дає енергію, він її забирає. І ви бачите, що в даному випадку у нас от напір вже йде нижче осі, вже йде з мінусами в цій зоні, тому другий насос. Першого на випадку він забирає енергію у другого, і сумарний напір всього потоку він буде менший, чим напір напір просто другого. Зрозуміло, цей режим роботи ну неправильний, і так працювати так працювати воно не повинно. Ну, це такий нюанс при послідовному з'єднанні. Але тепер, повертаючись до сумарної характеристики, ви бачите сумарну характеристику, і ви бачите, в принципі, що у нас буде ось перетин. Сумарної характеристики, характеристики мережі. І таким чином оце в нас буде робоча подача. Q робоча. А нагадаю, що для послідовного з'єднання Q дорівнює Q1 дорівнює Q2. Тобто подача у нас однакова. А напори додаються, ми можемо бачити, що це буде ось це буде напір. Це характеристика першого це буде H. Один, а оце от перетин, і це буде відповідно напор другого аж два в цій торсі. Це от по рисунку, можливо, не, не надто великий вийшов тут у мене розмір зображення. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, як як будувати і як знаходити сумарну характеристику, і потім конкретно всі кідає відповідно напору і подачі кожен з насосів. Бачите, те саме, і от ця зона, та що ми казали, там, де. Один, два працюють гірше, гірше ніж один, тобто це, це от, ось ця зона. Ну і також так, так, так ми можемо порахувати ККД. При сумарних ККД при такій роботі. Тобто знаємо, що ККД це відношення потужності гідравлічної на валу. От тут сума двох на валу. Гідравлічна потужність це рожа HQ, де H у нас сума двох напорів, і ми отримали такий запис. А потужність, відповідно, на валу можна знайти як рожа HQ, розділити на ККД. Першою, і тоді в нас роже H Q скоротиться, і ми отримуємо тільки ось такий запис, з таким чином можна знайти сумарний КД роботи двох машин при послідовному з'єднанні. Якщо ми кажемо про паралельне з'єднання, то при паралельному, от, бачите, дві машини у нас працюють паралельно, тобто вони. Виходи їхні з'єднуються наприклад, там вход, або входи, тому умовно, можна вважати, вважати що вони з'єднані. Таким чином, вони працюють паралельно на одну мережу в такому випадку напори їх однакові, результуючи напір, він дорівнює напору кожної з машин. Ну і результуюча подача це сума подачі першої машини і другої подачі подачі другої машини. В принципі, це все також досить просто. Вибудовується з точки зору там логіки. Ну і потім, так само, як по попередньому етапі, можна розрахувати, ККД КД за тією ж логікою, що ми описували на попередньому слайді. Ось нюанс, як це буде будувати відповідно на рисунку. От- у нас H1 характеристика першої першої машини, H2 характеристика другого машини, це насоси у нас, так що будемо назвати їх далі насосами. Тепер, а ось характеристика мережі. H -мережі. Тепер, щоб побудувати нам. Відповідну характеристику сумарно. Там ми додавали ординати Тут треба додавати апсиси. Тобто ми робимо горизонтальні лінії допоміжні і додаємо до напору до подачі першого, ось, наприклад, подачу другу отримуємо цю точку. От цю подачу додаємо з цією подачею, отримуємо цю точку, і таким чином будуємо загальну характеристику. Побудувавши цю загальну характеристику. Ми отримуємо робочу точку відповідно для всієї системи. І потім це означатиме, що напір там у всіх однаковий, ось він аж для першої машини, другої машини, і для мережі він, він однаковий. Тому ми рухаємося по цій лінії і знаходимо на перетині, що от характеристика першої це буде робоча подача першої. І от характеристика другої, перетин, і це буде подача другої. В сумі вони дадуть результуючу подачу. Давайте також на секунду переключимося на дошку. Знову ж таки, у нас H від Q. Характеристика. І от характеристика, відповідно, напірна першої машини і характеристика напірна другої машини. А це характеристика мережі. Давайте характеристику мережі побудую іншим кольором. Що воно не так кидалося в вічі. Так от, нам з вами треба зараз побудувати сумарну напірну характеристику. Для цього я провожу двоміжні лінії, але в цьому випадку вони вже будуть горизонтальні. Ось. У нас в даному випадку горизонтальні допоміжні лінії. І тепер нам треба додати, відповідно, подачі. При однакових напорах. от При цьому напорі у нас подача першого 0, подача другого ось така. Очевидно, що точка буде знаходитися ось тут. На характеристиці відповідно другого. При ось цьому напорі у нас подачі в мене так вийшло по рисунку однакові. Бачите, вони взагалі в одній точці знаходяться. Тому я, по суті, беру оцю, оцю подачу, множу на 2 і отримую десь отут точку. Десь, десь ось так вона виходить. Це подача при цьому напорі. При наступному ось у нас подача відповідно другого, подача першого. Тобто я беру ось цю штуку і додаю її от сюди Трошки не довів мабуть, ну, десь так. І в мене вийшла ось тут точка. При цій подачі, знову ж таки, ось. Подача другого. Додаю її до подачі першого. Бо це в мене подача відповідно першого. А це буде подача другого. От я її додаю ось сюди. І отримую наступну робочу точку. Ну, і відповідно при нульовому напорі. Ось тут видно ось. Ця величина додаю і сюди і отримую ось це. Я зітру ці два міжні лінії, просто поставлю точку. Таким чином, з'єднавши ці точки, ми отримаємо сумарну характеристику 1 плюс 2. А це у нас характеристика відповідно мережі. Знову ж таки, як і в попередньому випадку, у нас є один нюанс. Давайте подивимося для ось цього насоса і ось цієї зони. Тобто, у нас в цій зоні, ви бачите, тут вже був напір цього. Насоса 0. В принципі, далі маємо продовжити оцей квадрант. Що це означає, якщо у нас з'єднання паралельне, тобто є два насоси. Наприклад, які працюють паралельно один одному в мережу, то от у перший і другий. Дивіться, тут вже в цьому квадранті другий створює такий напір. Що перший, от якщо подивитися, цей оце, оце квадрант, то тут він дає ще все енергію, тобто цю аж з плюсом тут у цьому квадранті, але Q уже з мінусом в цю сторону. Тобто, по суті, рідина він дає енергію рідині, але рідина рухається у протилежному напрямку. Це означає, що другий насос створює такий напір, настільки більший, що він передавлює перший і рухається так зворотньому напрямку. Тобто, частина подачі другого йде в мережу. Але частина при цьому передавляється через перше і йде через перше зворотньому напрямку. Тому нам треба відповідно ці штуки віднімати, і ми оцю лінію отримуємо ось тут. Тобто, в цій, в цій зоні у нас по суті при паралельному з'єднанні, от в цій зоні, при паралельному з'єднанні подача двох буде менша, ніж подача одного. З насосів. Знову ж таки, цей режим не корисний, цей режим поганий, і щоб цього убезпечити, потрібно відповідно робити або щонайменше тут зворотні клапани ставити, щоб один насос не міг передавлювати інший. Ну і, звісно, найкращий варіант зразу компонувати. Системи так, ті ж насоси, щоб вони мали однакові характеристики. Тобто я нарисував тут два різних насоси з двома різними характеристиками, але краще, щоб вони були однакові, і таким чином е не було цієї різниці в напорах про нульові подачі. І, відповідно, не було такого моменту, що можна попасти в цю зону. Якщо вони будуть відповідно однакові, то такої зони не буде. Тепер давайте повернемося до. Ну, власне, характеристики. Ось ми знайшли з вами робочу точку. Вона, в мене, бачите, співпала. це буде Q, це буде H. В даному випадку, при послідовному, при паралельному з'єднанні у нас напори однакові, і тому ми можемо запитати, що це H робоче. І це буде дорівнювати H робоче першого. І до рівня та що боче другого. Це буде один напір. А подачі відповідно будуть різними. От якщо ось тут лінію, це буде Q, робоче другого. А ось це у нас, відповідно, буде Q робоче першого. Тобто ось відповідно, сума цих двох подач дадуть нам результуючу Q робоче І в нас при паралельному з'єднанні результуюча подача це сума. подачі двох насосів Це ось. Так, як зображати, як будувати ці лінії і як ними користуватися. Ми, ми з вами розглянули прості випадки, коли дві машини стоять поруч. Бачите, між ними немає мережі, між ними немає втрат, вони працюють тут паралельно і поруч одна одні. Але, можливо, будуть варіанти, коли між ними ще є певна ділянка мережі зі своїми втратами, відповідно, які треба враховувати. Ось тут такий більш складний випадок. Бачите, от є перший насос. Він подає на другий, але між ними також є мережа, і нехтувати втратами в цій мережі, відповідно, не можна. Тоді використовують наступний алгоритм аналізу. Спочатку визначають, яка ділянка мережа є навантаженням для обох машин. Тобто, в даному випадку, це М2 є для обох машин. Тобто, другий працює на М2, і перший працює на М2, але перший знаходиться від другої ще на певній відстані, і там мережа М1. Потім. Нам треба побудувати в точці з'єднання загальними характеристиками залежность напору від подачі для кожної машини. Причому, тобто, в цій, привести нашу машину 1 до точки 2, як вони разом працюють на цю мережу. При цьому нам треба характеристику машини 1 еквівалентувати, тобто відняти від неї відповідно втрати напору, які були в мережі 1. І тоді ми перенесемо її, умовно сюди. Потім уже будемо використовувати, як ви бачите, три. Правила послідовного паралельного з'єднання, щоб знайти результуючу напірну характеристику. Потім треба знайти відповідну робочу точку за правилами цього з'єднання, ну і потім вже знайти робочу точку кожної з машин. Ось тут показаний такий більш складний варіант. Зараз я його розкажу на словах. Потім буду намагатися нарисувати. Дивіться. Значить, от у нас є цей, цей приклад. І в нас разом вони працюють на М2, але при цьому от пер, є насос перший, ось його напірна характеристика. Є насос другий, ось його напірна характеристика. І є характеристика першої мережі і характеристика другої мережі. Ось вони. Дивіться, нам треба перенести перший насос ось сюди. Для цього нам треба його еквівантувати, його напір. Тобто, вже перенести з тим напором, яким буде давати насправді. А для цього нам треба відняти від його напор, напірної характеристики втрати в, мережі, в першій мережі. Ось я беру ось цю штуку. Від неї віднімаю втрати в першій мережі. І отримую ось от, це віднімаю тут. Оце віднімаю отут. Тут віднімаю і отримую ось такий от запис. Ось такий запис, вибачте. Отримую ось такий запис. Це еквівалентна характеристика першого насоса, від якого відняли першу мережу. Потім я цю, цю характеристику додаю до характеристики другого. Ось це, от додаю сюди. І отримую ось цю сумарну характеристику, результуючу цих, відповідно, двох насосів. Ну, і тоді, знаходжу, оця в мене робоча точка, в якій дійсно працює вся система. Це у мене з'єднання послідовне, тобто подача там буде однакова. Ми проводимо цю лінію і таким чином, на точки перетину цієї лінії з характеристикою другого насоса, отримуємо. Напір другого насоса. Точки перетину з напором першого отримуємо напір першого. Як ви бачите, арифметично, сума HR1 і HR2 вони не дорівнюють на цьому HR. Вона буде більша, але більше на величину того, що у нас частина енергії при цьому втрачається в, на характеристиці першої мережі. Тому сума, типу якби більша, але насправді вона ні, тому що тут є характеристика мережі. І так от можна знайти для послідовного з'єднання ще Зараз я це нарисую. Давайте повернемося до того рисунка У нас там було напірні характеристики. Ось напірна характеристика першого насоса і напірна характеристика. Хай буде другого. От, перший насос і другий насос. Ну і напірна характеристика першої мережі. М1. І напірна характеристика другої мережі М2. от я не рисував. Тобто, у нас, якщо ви помните рисунок, у нас був насос перший, потім мережа 1, потім насос другий і мережа 2. Тобто разом вони працюють на мережу 2, але, в принципі, та енергія від першого насосу, поки йде до другого, частина з неї втратиться на першій мережі. Тому спочатку нам треба еквівалентувати. Характеристику першого насосу, для цього я від його характеристики віднімаю М1. Дивіться, що в мене виходить. Я буду червоним показувати. Знову ж таки, послідовне з'єднання. У нас вертикальні допоміжні лінії, проведу ось тут і проведу ось тут. Це вертикальні допоміжні лінії. Давайте давайте тепер от дивитися: у нас треба відняти, відповідно, відняти оцю величину від оціню величиною. По суті, по суті, це от різниця це ось ця, о, о, оця річ. Оцю різницю я повинен відбудувати від нуля. Ось я її так на око і будую. І в мене точка виходить ось тут. Тут, як ви бачите, різниця ось. Ось вона. Про нульові подачі. І я цю різницю ставлю і отримую ось цю точку. Ось тут різниця ось. Така невеличка. Я її ось тут ставлю ось різниця. І тут, відповідно, у мене характеристика мережі і характеристика першого насосу, вони між собою перетинаються. Тобто різниця рівня 0. І ось я отримую точки, і це в мене сумарна характеристика, відповідно. Коли я з'єднаю ці точки, трошки я не, не, не попав в ці точки, ну незручно мені. Це у нас буде характеристика. Тобто це мене буде перший насос мінус перша мережа. І це таким чином ми перенесли цей насос, грубо кажучи, от сюди. Далі це в нас вже еквівалентована машина. Ми можемо додавати і до другої, додаємо додаємо по потім же правилам додавання, що ми раніше використовували. Тобто, по суті, я маю оцю величину додати от сюди, отримати точку. Оцю величину сюди отримати точку, оцю сюди отримати точку. І тут буде 0, так що тут вже ми тут залишимося. І це буде характеристика, відповідно, сумарна. Це буде в мене другий, плюс перший і мінус перша мережа. І от в перетині цих двох ми знайшли робочу точку. Ось вона, відповідно, знаходиться робоча точка на перетині мережі і цієї результуючої характеристики. Тепер ми знаємо, що в з'єднання подача однакова. Я опускаю вертикальну лінію, це буде робоча подача. Q робоча Там, де оця лінія перетнеться з характеристикою першого ось, я отримую, я отримую напір робочий першого насоса. Ось вона перетинається з лінією другої, ось тут. Це буде напір другого насосу. Тобто так ми з вами визначили, з яким напором і подачею буде працювати кожен насос у даному випадку. Тобто, так ми використали цей алгоритм, і той самий алгоритм використовується при паралельному з'єднанні. От, все те саме, бачите, у нас є два вентилятори, зображено: перший і другий. І ви бачите, що вони разом працюють на першу мережу. Але при цьому є певна відстань до другого вентилятора, там є друга мережа, і втрати на цій мережі нехтувати не можна. І тому тут ми будемо діяти аналогічно, як і в попередньому випадку. Загально є перша мережа, тому нам треба другий насос перенести до, ближче до першого, віднявши втрати відповідно в мережі М2. Дивіться, ось тут у нас характеристика першого вентилятора, от характеристика другого вентилятора H2. Ну, і характеристика першої мережі, характеристика другої мережі. Дивіться, ми від характеристики вентилятора М2. Ось, від характеристики вентилятора 2 віднімаємо характеристику мережі М2. Ось оцю лінію. І ось тут вже буде, буде перетин, буде 0, ось видно. І ось ми отримали приведену характеристику другого вентилятора. Тобто вона перенесена от сюди. І вона буде такою: H2 плюс М2. Потім. Ми до цієї характеристики, по правилам паралельного з'єднання, додаємо відповідно подачу першого вентилятора. Тобто, от це додається сюди, отримали ту точку. І так далі, дальше, далі. Ось вийшла в нас сумарна характеристика, результуюча характеристика. Отже, ось характеристика мережі 1, на яку вони працюють разом. І отут у нас буде робоча точка. Відповідно. Цієї системи. При паралельному з'єднанні подача у нас здається, а напір дорівнює ну Напір обох обох складових повинен бути однаковий. Але в нас тут напір тут машини, а тут машини мінус відповідно втрати в мережі. Давайте дивитись. Тобто, значить, я провожу цю лінію, і там, де вона перетинається з характеристикою першого, буде подача першого. Ось вона. Це ту подачу, яку дає перший. І інший варіант ось там, де вона перетинається з характеристикою другого приведеного сюди, буде подача другого. але І це буде подача другого, але при цьому він дає більший напір. Не той напір, який тут, а він дає більший напір, тому що частина цього напору, відповідно, втрачається в мережі. І він дає напір H2. Тобто, усе буде напір. Другого вентилятора і подача другого вентилятора, а це буде напір першого вентилятора і подача першого вентилятора. Це от як знайти робочі точки при ось такому паралельному з'єднанні, і ми з вами останній раз йдемо на дошку, щоб ще раз це зобразити. Аж Q Будь ласка, оці координатні осі запам'ятайте, тому що я знаю, що часто люди забувають, що такі індивідуальні характеристики. Ми повинні пам'ятати, що це залежності напору від подачі і тиску від подачі, також залежності потужності від подачі, залежності ККД від подачі. Тобто залежність всього, всі параметри залежать від подачі. Це от називається індивідуальними характеристиками ті три, що я озвучив. Тепер давайте дивитися, що нас паралельне з'єднання. Ось я поставлю раз, машина, два машина. Вони працюють на мережу 1. Тут мережа 2. Це машина друга, це машина перша. І в нас характеристики. Характеристика першої машини. Характеристика відповідно другої машини. Характери... І характеристики мережі. Ось. Характеристика. Мережі 1. Характеристика мережі 2. Не знаю, як там вони йшли, там на рисунку. Тепер давайте знову ж таки послідовно. Перше, що нам треба зробити, нам треба перенести другий насос в цю точку. Тобто еквівалентувати його напірну характеристику. Для цього нам треба від його напірної характеристики, ось два відняти втрати напору в відповідно першій, в другій мережі. Знову ж таки, і коли я віднімаю, якщо тут у нас було 0, то ми залишаємося в тій же зоні. Бо тут втрати на принульові подачі, втрати на пору були 0. Тобто я йду сюди. Потім дивіться, тут вони на нас перетинаються, значить, відповідно, напір уже в цій точці вентилятора номер 2 буде дорівнювати нулю. Все, що він дає, втрачається в другій мережі, по суті. І тут от різниця. От я беру цю різницю і буду її звідси. Отримав оцю лінію. Беру цю різницю і будую її звідси. отримав цю точку. І ось оце в мене буде. Еквівалентована характеристика другого. Це 2-M2. Тепер нам треба між собою додати характеристики цих двох. Вентиляторів за правилами паралельного з'єднання, і отримати результуючу характеристику. Нагадаю вам, що паралельне з'єднання у нас допоміжні лінії, відповідно, горизонтальні. І я додаю: дивіться, подаю подачі. Тут подача 0, значить, у нас точка, відповідно, буде ось тут, на горизонтальній лінії. Якщо у нас наступна ось тут ставлю допоміжну лінію, ось таку. Ось у нас подача другого приведена. Я додаю її до подачі першого. І отримую ось цю точку. Далі я допоміжну лінію будую тут горизонтальну. Ось тут. Ось у мене, відповідно, подача приведена другого. Я, пер... я додаю її. Ні -ні -ні. А, тут, да, тут в мене в одній точці оказалась. Так що я її додаю ось сюди до подачі першого. Ви бачите, що в мене випадково вони зійшлися в одній точці дві характеристики. І таким чином отримую ось цю точку. Коли я їх з'єднаю між собою, це, відповідно, буде сумарна характеристика. Це у нас буде перший, плюс другий і мінус М2. Це в нас буде це результуюча характеристика. Ми дивимося її точку перетина з точкою М1. Бачимо ось це от, робоча точка буде всього, всієї системи. І це буде вся подача в цій системі. Проводимо ось тут лінію. Там, де вона перетинається з першої, характеристикою першого, отримуємо, що це буде Q робочий 1. І це буде напір відповідно першого. Аж робоче 1. Ну, і, відповідно, там, де вона перетинається з цією еквівалентною характеристикою, ось. Оце буде Q робоче 2. Це то що дасть другий насос. Але при цьому він дасть більший напір. От я провожу його вище. І ось оце буде його напір H робоче 2. Таким чином, ви бачите, що ми за допомогою ось таких от. Зображень за допомогою еквівалентування знайшли робочі точки обох вентиляторів: першого і другого знайшли їхні відповідно подачі і знайшли їхні відповідні напори. Це щодо використання і розв'язання більш складних випадків послідовного і паралельного з'єднання. Добре, давайте підсумуємо, що сьогодні ми з вами розглянули, як знайти робочі точки, що таке, власне робочі точки, які з них стійкі, які не стійкі, чому треба використовувати стійкі робочі точки. Ну і також присвятили увагу, як знайти робочі точки машин, які з'єднані відповідно паралельно і послідовно. Або при цьому між ними є певна додаткова. Мережа і додаткові втрати напору, як знайти робочі точки в таких більш складних умовах. По суті, на цьому ми з вами закінчили вивчення теорії. Далі в нас ми будемо вивчати з вами вентилятори, насоси і компресори, конкретні машини, їхню конструкцію, і яким чином можна, і ними, відповідно, і яким чином можна регулювати режими їх роботи.